Доброго раночку, наші любі телеглядачі. В ефірі ваша улюблена передача «Доброго ранку, Черкащина». І в студії вже готові з вами працювати ваші віддані ведучі Володимир Левченко та Діна Євсєєва. Ось ми, Вова, сьогодні з тобою знову в такому святковому одязі, святковому настрої. У нас що, не ефір, то свято. Дійсно, Діна, ти маєш рацію, я з тобою погоджуюся. Сьогодні свято лише в тому, що сьогодні п'ятниця, 17 листопада. Всі за тиждень наскільки напрацювалися, що чекають вечора. А буде десь відпочити, відвести свою душу, чи то в затишному кафе, кав'ярні якісь, або, можливо, і в галасливому клубі. Варіантів, насправді, безліч. Вова, ти якось далеко відходиш від теми і так і не відповів на моє запитання. Що ж ми таке святкуємо сьогодні? Діна, ти прямо якась, наче, університетська викладачка. Це як добре. Тебе не можна не провести, не обманути. Хоча, знаєте, в університеті часом мені це вдавалося. Але не будемо про ці секрети, тому що сьогодні, справді, день студента. Та-дам! Так, теж наші любі глядачі, колеги, друзі. Вітаю вас, справді, з цим днем, адже це найкраща пора, мабуть, у нашому житті, тому що ми здійснюємо якусь свою ціль, ставимо плани перед собою, куштуємо доросле життя і ще багато чого такого дорослого. Ну, Вова, якось це так все мені сумно здається, доросле життя. Як же ж проспані пари, гулянки до світанку, я не знаю, що там ще, погані оцінки, і врешті-решт кохання, поцілунки до ранку. Дійсно, про це ми ще сьогодні поговоримо, цим багате студентське життя. Я так думаю. Але не в мене такого не було. Ой, Вова, мені здається, що ти просто щось приховуєш. Чи, можливо, ти дійсно був хорошим студентом? Чи не одна ти так думала. Були то хороші дні, хороші студенти, але насправді все змінилося. Проте далі не будемо ходити далеко від теми ефіру. Сьогодні день студента. А чи насправді це так, що саме в студентські роки з'являються нові чемпіони, нові спортсмени, ті, хто дійсно прославляють нашу країну. Тож саме для цього у нас є рубрика «Енергія здоров'я». Дивимося її і заряджаємося силою і енергією. З вами, як завжди, в ефірі рубрика «Енергія здоров'я». Ми продовжуємо вам розповідати про тренування в тренажерному залі. І сьогодні ви побачите тренування на м'язи рук. Всім привіт! Сьогодні ми з Вовою знову працюємо. Прокачаємо іменно двуглавую мишцю плеча, в простонароді біцепс. Начнемо з першого упражнення – це згибання рук на лаві під наклоном, або під углом. Показуємо по техніці. Так як одна варіація, да, можна робити його по-разному. Ну, я покажу варіацію супінації. Тобто ми руки опускаємо вниз, нейтральний хват, гантелі дивляться друг на друга, згибаємо руку в локтевому суставі і прокручуємо. Прокручуємо повністю валу. Да. Чим сильніше ми прокрутимо, тим краще сокращаємо конкретно цільову групу, а іменно біцепс опускаємо. Зачем вообще этот угол? Это угол нужен для того, чтобы растянуть конкретно нашу целевую мышцу, а именно бицепс. Вот. С фазой растяжения у нас растет все намного лучше. Негативная фаза, как всегда, медленная, то есть мы опускаем плавно, вот. Поднимать можно чуть быстрее. В среднем 2 до 1, то есть по 2 секунды опускаем, секунду сгибаем. Ну, также темп можно варьировать в зависимости от веса, от программы, которая у вас, и тренировки, которую мы делаем. Продолжаем работать на бицепс. Сейчас наше самое базовое естественное движение, которое все любят, это сгибание рук со штангой. Гриф выбрали мы прямой, ровный, да, не изогнутый. Вот. В принципе, на изогнутом там тоже свои плюсы есть, да, естественное положение кистей, допустим. Но я считаю, сокращение добиться лучшего можно на ровный. Вот поэтому мы начинаем. Вот. Делаем сгибание рук в локтевом суставе. Опускаем. Вот. Сразу вижу ошибку, ты отводишь локти назад при опускании. Довольно-таки часто ошибка. То есть ты будешь отводить локти, ты за счет плечевого отводишь назад и плечом пытаешься отвести. Вот. Нам нужно добиться растяжения, растяжки. Поэтому мы придерживаем локоть и отпускаем. Вот. По поводу куда разгибать, куда опускать, стараемся максимально низко, но не до конца. Вот. Конечно, если хорошенько работать с весом, то растягивается, да, и связка наша. Ну, если уже подготовленный организм, то ничего не будет проблематичного. Вот. Если вы только пришли в зал, конечно, небольшой вес. Вот. Сильно перегружать не надо, потому что связка устанет быстрее, нежели бицепс. На следующий день не сможете руки разогнуть. Дальше у нас сгибание рук на скамье скота. Вот. В чем плюс этого упражнения? В том, что мы изолируем бицепс. Да? У нас корпус неподвижный, мы сгибаем руки, бицепс работает изолированно, не помогаем спиной. Вот. По технике сейчас пройдем. Давай начнем.
Полностью ложимся, да, чтобы корпус не работал. Начинаем сгибать. И отпускаем вниз. Так же самое практически полностью, но не до конца, не растягиваем связку. Вот. В чем еще нюансы? В том, что сокращать нужно руки полностью, но не до конца. То есть, если мы закинем руки, вот часто делают вот так, закидывают руки и отдыхают. Ну, здесь бицепс отдыхает, он не работает, полностью расслаблен. Мы сократили по максимуму, да, и пошли сразу вниз. Сократили. Тоже присутствует фаза растяжения. Поэтому мы ее не пренебрегаем, опускаем медленно. Вот. Сокращать уже можно немножко быстрее. Ну и закончим мы с вами упражнением последним. У нас будут молотки, ну или сгибание рук нейтральным хватом. Работает брахиалис, предплечье. Вот. Частенько его используют именно в конце тренировки, мы тоже так сделаем. Давай по технике пройдем. Нет, будем делать одновременно, то есть две руки сгибаем одновременно, да. Отпускаем. Принцип тоже, то есть локоть не отводим назад. Потому что у тебя сейчас получается не рука разгибается, да, не в локтевом суставе ты разгибаешь руку, а просто отводишь локоть назад, и получается такое движение. То есть это ошибка, ну, практически многих, я смотрю, так подходим, исправляем, потому что люди не разгибают руки, да, или когда делают бицепс, отводят просто локоть, ну, им кажется, наверное, за то, что амплитуда проходит. Это другое упражнение, там работают плечи. Нарешті наше тренування біцепсів завершено. Сьогодні ми побачили, як же все-таки правильно тренувати свої руки. Сподіваємось, це стане вам у нагоді. Ну, ми з вами зустрінемося о цій же порі в рубриці «Енергія здоров'я».Що ж, позаймалися спортом і продовжуємо нашу ранкову програму «Доброго ранку, Черкащина». Звичайно, ми говоримо про якісь тут смаколики, грузинську кухню минулого разу говорили, але сьогодні буде дещо простіше. Сьогодні поговоримо про їжу студентів, адже всім відомі дві прості істини. Студент завжди голодний, а якщо студент не голодний, дивитися пункт перший. Знаєш, Вова, я б тут ще додала, що є такий пункт «студент завжди хоче спати». Спогоджуюся. Але це не до кулінарії. А сьогодні ми вирішили з'ясувати, що крім граніту науки гризе студент, а також подумати, як допомогти ж бідному студенту обрати потрібну їжу. Так, і отже, можна групувати студентів з такими приблизно категоріями. Перша з них – це та, яка дійсно економить час на приготуванні їжі. Тобто вона активно поїдає до шираки різні мівіни, там, в пакетиках різний суп. Звичайно, що це хот-доги. І найулюбленіша їжа студентів – найсмачніша шаурма. Вова, ти ж студент, так? Ти харчуєшся таким? Ну, я харчувався таким, насправді так, харчувався. Ну, шарма, вона справді смачна. Ну, що ж можна зробити з нею? Ну, поки що в тебе студентські руки, насолоджуюся. Ще гастриту немає, тому можна їсти. Ще все попереду, Вова. Друга категорія, до них ми зараховуємо представниць прекрасної половини студентства, це студенточки. Ось вони в міру своїх сил і можливостей намагаються харчуватися здоровою їжею. Наприклад, вівсянкою, гречкою, рисом, а також овочами. Ось оскільки саме ці продукти займають лідируючі позиції через відносно невисоку вартість, так? Так, дійсно, погоджуюсь з тобою. Ну, я розповім про третю категорію, до якої можна приписати наступний вислів. Студент
та ноги годують. Адже є такі собі мисливці по гуртожитках, вони собі виходять на полювання і йдуть, проходяться різними кухнями, різними собі іншими кімнатами і полюють на їжу. Результатом такого полювання може стати приблизно такий набір. Звичайно, що це картоплину, найпростіше, що можна полювати. Далі морква, цибуля, ще що дісталося комусь із городу. І в прекрасному випадку вам може статися сир і ковбаса. Нічого елітний собі набір, а? Це вже скарби, я б сказала. Це скарби, так. І ви знаєте, якщо ви вважаєте, що з цього набору нічого путнього приготувати не можна, то ви глибоко помиляєтесь. Ось що розповіли нам такі мисливці. Для приготування ось такого, називаємо його мисливського обіду, в киплячу воду опускаєш трохи рису, дрібно порізану картоплину, попередньо зроблену обжарку з цибулі та моркви, яку здобули під час полювання. І коли все це практично звариться, покласти туди натертий плавлений сир і посолити. Виявиться, все дуже ситно і смачно. Спробуйте. Спробуйте, так, дійсно. Ну, якщо вам не хочеться це все варити, є цікавий студентський плов. Звичайно, що це звичайний рис. Туди додаємо засмажку із цибулі, або, якщо ви елітний студент, моркви. І можна, ну, в будь-якому разі, якщо ви десь полювали щось м'ясне, то у вас ще й буде щось схоже справді на плов. Ну, такий собі цікавий рецепт студентського плову. Якщо у вас є свої рецепти, можете ділитися з нами в коментарях нашого ефіру на каналі YouTube. Пишіть, може, ви впізнали себе, може, знаєте ще якихось цікавих мисливців в вашій версії. Пишіть в коментарях, ми їх потім обговоримо. Так, ну, Вова, це, звичайно, дуже цікаво, однак краще харчуватися корисно і смачно. А в цьому нам допоможе наш майстерний Андрій Крижанівський, тож передаємо йому слово. Сьогодні я хочу запропонувати вам приготування страви досить легкої, досить смачної. А легка вона буде і сама по собі в приготуванні, і також вона буде легенька для нашого організму. Єдине, що я хочу використовувати для цієї страви, овочевої страви, гриби. От можливо, що вони можуть дати таку важкість. Ну, оскільки зараз сезон, то гріх було не скористатися сезоном і не приготувати якусь смачну страву, власне, з лісовими грибами. Взимку, наприклад, чи в не сезон, ми таку страву можемо готувати з печерицями, які завжди можемо придбати в магазинах нашого міста. Ну, а також використовувати і підвишенники. Крім цього, як я вже сказав, що ми будемо використовувати гриби, а грибів, власне, ми будемо брати приблизно 300 грам. Це у нас будуть опеньки в даному випадку. Будемо брати одну капустину цвітну, гарненький пучачок зелені. Крім цього, будемо використовувати 50 грам маслин та 50 грам оливок. Для того, щоб страва була у нас смачна, з ароматною скоринкою, будемо її посипати тертим сиром. Отже, фактично ми будемо готувати відварену цвітну капусту з грибами, запеченими разом із сиром у духовці. Ну і приготування ми почнемо з того, що цю цвітну капусту ми повинні розібрати на суцвіття. Зрізаємо листя. Листя ми одразу ж можемо викидати, оскільки воно не їстівне. А от з качанчика ми повинні зрізати зараз на суцвіття, якомога такими дрібнішими букетиками. І, до речі, сам качан ми можемо використовувати для приготування, наприклад, супу. Порізати його тоненько. Качан ми можемо також споживати в їжу і не обов'язково качан викидати. Тобто ми можемо використовувати качан цвітної капусти і для приготування овочевого бульйону, відвару. Ну і також, як я вже сказав, використовувати його для приготування перших страв, тобто супів. Розділюємо капусту на суцвіття і перекладаємо одразу їх у миску. В цей час ми вже можемо поставити кастрюлю на плиту, щоб у кастрюлі розігрівалася вода, оскільки капусту і гриби ми будемо відварювати. Капуста вже розібрана на суцвіття, вода в мене закипає. І воду треба підсолити обов'язково. Відварювати будемо у підсоленій воді. Тепер ми можемо приступати до підготовки грибів. Ну, безперечно, якщо це будуть печериці або гливи, то одразу буде видно, що це за гриби. Якщо ми придбали, наприклад, ті ж самі опеньки, якщо ми беремо лісові гриби, особливо пластинчасті, то чітко ми повинні розуміти, що ми можемо у
такому об'ємі грибів отримати якісь ядовиті гриби. Тому обов'язково ми повинні передивитися, чи це опеньки, чи це ні. Ну, я визначаю опеньки за оцим мошком. Цей мох, який знаходиться на поверхні, каже про те, що це їстівні опеньки, що вони абсолютно нормальні. Тобто, перш ніж ми будемо готувати ці гриби, ми повинні їх перебрати, передивитися, і потім ми їх повинні гарно помити. Тепер ми перекладаємо капусту у киплячу воду і будемо відварювати капусту протягом 3 хвилин. В цей час ми можемо якраз порізати гриби. В процесі промивання ми також повинні слідкувати, щоб ніжки були чисті, без землі. Тепер ми повинні досить крупно порізати ці гриби. Якщо у нас гриби дрібненькі, можемо їх різати просто навпіл, ну ось такі невеличкі. Якщо гриби крупні, то шляпки будемо нарізувати на кілька шматочків. Ну і тепер, коли капуста проварилася, ми додаємо сюди гриби. І разом із грибами будемо варити ще хвилин 5-7. В цей час ми підготуємо маслини та оливки. Маслини та оливки ми можемо брати без кісточки, тоді ми ріжемо тільки кружальцями. Ну, я більш полюбляю з кісточкою, чому? Тому що вони смачніші. В цьому випадку ми тоді по спіралі зрізуємо м'якоть з кісточки, і потім цю м'якоть будемо просто вже нарізувати на шматочки. Так само ми будемо поступати і з маслинами. Зрізуємо м'якоть і також подрібнюємо. Це буде і смакове таке доповнення до нашої страви, і, безперечно, ще і буде енергетичне доповнення. Чому? Тому що у маслинах і в оливках міститься велика кількість оливкової олії. Тепер, коли капуста та гриби відварилися, відкидаємо їх на друшляк. Ми будемо їх ще запікати, тому якщо капуста буде злегка хрумкою, то це абсолютно нормально і нічого страшного в цьому нема, тому що, в принципі, мені подобається злегка така хрумка капуста. Найголовніше, щоб у нас були відварені гриби. Ну, варто сказати, що довго варити гриби не потрібно, особливо, якщо це гливи чи печериці. Лісові гриби можемо варити трішки довше, ну, хвилин 5-7 буде абсолютно достатньо. Все овочі у нас вже підготовлені, тобто капуста і гриби. А тепер ми можемо закінчити підготовку решти продуктів для цієї страви. А для цього нам треба буде посікти свіжу зелень. До речі, можете змішувати кріпі, петрушку, додавати базилік, що вам більше подобається. Можете додавати також і кіндзу. Тобто змішуємо ароматну таку пряну суміш свіжої зелені. Можна додавати також і зелену цибулю. В цей час ми вже можемо розігрівати духовку до температури 180-200 градусів, якщо у вас конвекція. Якщо у вас духовка без конвекції, до температури 200 градусів. І будемо брати лоток або форму, в якій ми можемо все це запекти. Перекладаємо сюди подрібнені маслини та оливки. Також перекладаємо, додаємо сюди капусту і гриби, які вже зцідилися в нас. І додаємо сюди свіжу зелень. В даному випадку в мене буде кріп. І в цей момент ми вже можемо додати солі, а також при бажанні перцю, або додати сюди суміш пряних трав. І тепер ми повинні все це разом перемішати. Сир будемо терти на крупну тертку. І поки наша капуста буде запікатися, ми до неї приготуємо молочний соус, такий молочно-цибулевий соус. Фактично це буде бешамель, але він буде із цибулею. І, власне, під капусту з грибами цей соус буде досить доречний. Так, сир уже готовий. Тепер ми його рівномірно розповсюджуємо по всій поверхні. І запікаємо до тих пір, поки сир не розплавиться і злегка не підрум'яниться на поверхні. В цей час ми займемося соусом.
Для соусу ми візьмемо крупну рібчасту цибулину, грам 50 вершкового масла, склянку молока, неповну столову ложку борошна і 1/3 чайної ложки меленого мускатного горіха. Одразу ж беремо невеличку кастрюлю або такий ковшик чи сотейник, перекладаємо сюди вершкове масло і ставимо його на вогонь, щоб воно розігрілося. Цибулю ріжемо дрібненькими кубиками і будемо підсмажувати цибулю практично до повної готовності на вершковому маслі. Масло розтопилося, воно вже у нас злегка шкварчить. І підсмажуємо цибулю, як я вже сказав. Ви можете безперечно брати і олію, але саме вершкове масло дасть чудовий аромат соусу, такий молочний і дуже приємний. Тому, якщо є можливість використовувати вершкове масло, то краще використовувати в цей соус, власне, вершкове масло. От щойно цибуля починає змінювати колір, додаємо, як я вже казав, неповну столову ложку борошна. І це борошно ми також повинні злегка підсмажити разом із цибулею протягом кількох хвилин, тобто ми повинні його спасирувати. Цей час борошно втратить такий сируватий смак і взагалі борошно змінить свої властивості. Фактично нам це борошно необхідно для того, щоб соус у нас загусав. Після того, як ми кілька хвилин обсмажимо все це, потім будемо додавати сюди молоко. Після того, як ми увільємо молоко, ми повинні старано все розмішати, щоб борошно розчинилося в молоці. Доводимо все це до кипіння і кілька хвилин будемо проварювати. І вже в самому кінці приготування, коли соус у нас загусне, ми будемо доводити його до смаку. Тобто будемо додавати сіль, мускатний горіх, а також будемо додавати при бажанні мелений, свіжозмелений перець. Що ж, соус ми вже приправили, додали сюди сіль, додали сюди мускатний горіх і додали сюди мелений перець. Ось ви бачите, яку густоту він має. Чому я його перекладаю у цю склянку? Тому що для того, щоб він був більш такий ніжний за консистенцією, ми повинні його перетворити на пюре. Ну і безперечно, що швидко це можна зробити завдяки блендеру, тобто його подрібнити. Якщо немає блендера, то тоді краще його протирати через сито. Соус має таку бархатисту консистенцію. І тепер ми можемо його перекласти у соусник або ж у невеличку мисочку подавати до капусти. Тобто цим соусом ми можемо цю капусту з овочами вже в себе на тарілці полити. До речі, в цей час у нас вже приготувалася і капуста з грибами. Дістаємо капусту, надзвичайний аромат. За рахунок того, що тут у нас гриби, а також ароматний сир. І все це разом можемо подавати до столу нашим друзям і близьким. Вітаємо всіх, хто щойно приєднався до нас. Нагадаємо, що сьогодні ми відзначаємо День студента. Так, саме 17 листопада відзначається це свято енергійних, молодих і креативних, не також це свято наших сьогоднішніх гостей. З ними познайомимо вас дещо пізніше. Так, знаєш, Вова, варто сказати, що День студента 17 листопада відзначаємо не лише ми, це міжнародний день ось таких ось романтичних, можливо, трішки розгульних студентів. Так, ну, власне, свято насправді дуже давнє, з'явилося воно ще в, якщо не помиляюся, 18 столітті, але історія там дуже така трагічна, тому ми не будемо в неї сьогодні заглиблюватися. Ну, окрім Дня студента, сьогодні також ще й дуже такий офіційний всесвітній день, власне, недоношених дітей. Встановлений він Європейським фондом новонароджених, ну і також іншими партнерами у 2008 році. Раніше, до 2011 року, він відзначався як просто Всесвітній день поінформованості про недоношеність, але потім змінили його назву, аби більше привернути увагу людей до цієї події.
Ось глобальний звіт Всесвітньої організації охорони здоров'я акцентує увагу, що щорічно передчасно народжується близько 15 мільйонів новонароджених, і це більш ніж кожний 10-й новонароджений світу. Всі новонароджені є вразливими, але ось передчасно народжені діти є особливо вразливими, і багато з них вимагає такої, звичайно, що особливої уваги, щоб просто залишитися живими. Тож потрібно звертати на це дійсно увагу, пам'ятати про це, підтримувати новонароджених, тому що аби кожна крихітка, яка з'являється на цей світ, а мала хороше майбутнє, її зростало лише на краще. Так, ось з чим ще цікавим запам'ятався цей день в історії, знає наша колега Ірина Гелюк, тож передаємо їй слово. Сімнадцятого листопада – Всесвітній день боротьби проти хронічного обструктивного захворювання легень. За оцінками ВОЗ, в даний час від цієї хвороби страждає уже більше 210 мільйонів чоловік. За прогнозами, до 2030 року ХОЗЛ стане третьою за значущістю причиною смерті в усьому світі. Основними факторами ризику розвитку хронічної обструктивної хвороби легень є паління тютюну, забруднення повітря, пил, хімічні речовини. 17 листопада – Міжнародний день студентів. Це свято асоціюється з молодістю, романтикою і веселістю. Але історія його сумна. 28 жовтня 1939 року в окупованій фашистами Чехословакії парижські студенти і їх викладачі вийшли на демонстрацію, щоб відзначити річницю утворення Чехословацької держави. Підрозділи окупантів розігнали демонстрацію. Згодом більше 1200 студентів були заарештовані і поміщені у концтабір у Заксенхаус. За наказом Гітлера усі чеські вищі навчальні заклади були закриті до кінця війни. Сімнадцятого листопада 1663 року укладені так звані Батуринські статті між гетьманом Іваном Брюховецьким та московським урядом, які дещо обмежували гетьманську владу в Україні на користь московського царя. 1708 рік, після винищення гетьманської столиці Батурина у місті Глухів, оточеному російськими військами, новим гетьманом обох боків Дніпра обрали 62-річного Івана Скоропадського. Його поставили замість Івана Мазепи, котрий перейшов на бік шведів. Скоропадський теж був прихильником Мазепи, але росіяни не мали інших кандидатур. 1941 рік. В СРСР вийшов наказ ставки головнокомандувача номер 0428 руйнувати і спалювати вщент усі населені пункти в тилу німецьких військ. 1959 рік. Південно-африканська компанія «Де Бірс» почала виробництво штучних діамантів. 1962 рік. Вийшов друком черговий номер журналу «Новий мір», в якому опублікована повість «Один день Івана Денисовича». Країна дізналася ім'я письменника Олександра Солженіцина. 1993 рік. Національний банк України випустив у обіг купон вартістю 100 тисяч українських карбованців. 17 листопада 2010 року перед міським палацом Одружень у Черкасах був урочисто відкритий пам'ятник Василеві Симоненку. Автор – скульптор Владислав Дим'йон. Сімнадцятого листопада народилися. 1788 рік. Михайло Щепкін – визначний актор української сцени. Викуплений із скріпацтва Іваном Котляревським та іншими. В українському репертуарі був першим виборним та чупруном у п'єсах Івана Котляревського «Наталка Полтавка» та «Москаль Чарівник», що залишилися кращими у його доробку. 1887 рік. Юрій Шумський – один із корифеїв українського театру, кіноактор, громадський діяч. 1901 рік. Іван Пир'єв – кінорежисер, трактористи, свинарка і пастух, сказання про землю сибірську, кубанські козаки, ідіот, брати Карамазови. 1942 рік. Мартін Скорсезе – американський кінорежисер, сценарист і продюсер. Лауреат Оскара 2007 року за фільм «Відступники». Загалом номінувався 6 разів, а також «Авіатор», «Банди Нью-Йорка», «Таксист», «Скажений бик», «Остання спокуса Христа», «Мис страху», «Казино» та інші.
1944 рік. Денні Девіто – американський кіноактор. Володар Золотого глобусу 1980 року за фільм «Таксі». Також «Пролітаючи над гніздом Зозулі», «Перлина Нілу», «Джек Ведмежа», «Людина на місяці», «Дістати коротуна». 1965 рік. Руслана Писанка. Українська телеведуча і кіноакторка «Вогнем і мечем». Працювала з 1996 року в телевізійному агентстві «Вікна» телевізійним режисером. Пізніше була ведучою «Погоди». Ця роль стала піком кар'єри Руслани. У 2006 році брала участь у телепроєкті «Танці із зірками», а у 2013-му – «Вишка». 1966 рік. Софі Марсо, французька кіноакторка і режисерка. «Бум», «Бум-2», «Студентка», «Мої ночі прекрасніші від ваших днів», «Анна Кареніна», «Хоробре серце», «Цілого світу недостатньо», «Алекс і Емма». Володарка Сезара 1982 року за «Бум-2». 1970 рік. Андрій Кокотюха, український письменник. «Шлюбні ігрища жаб», «Нейтральна територія», «Мама, донька, бандюган», «Юля, повзе змія». 1989 рік. Роман Зозуля, український футболіст, нападник київського «Динамо», чемпіон України 2009 року. За православним календарем 17 листопада День Янгола відзначають Олександр, Оникій, Григорій, Іван, Ілля, Микола, Порфирій, Симон, Степан. Нарешті настав час розповідати вам курйозні та смішні новини світу і України, які сталися за останні тижні, які ми знайшли в мережі інтернет. Розпочнемо із першої. Ледь не вмер, але став зіркою. Американський блогер Бейлі Пейн отримав травму під час ризикованого стрибка над Audi R8. А власне ролик був опублікований в інстаграм-аккаунті і лише за кілька годин отримав 430 тисяч переглядів. А на відео Пейн намагається зробити сальто над спорткаром, що мчить на нього. Але, на жаль, автомобіль, проїжджаючи під автором цього трюку, зачіпає його, і молодий чоловік з криком падає на асфальт, але потім піднімається, кульгаючи на одну ногу, підходить і говорить, що все гаразд. А наразі він коментує це так. «Мені пощастило, лише пара синців, нічого серйозного, на сьогоднішній день це найбільш божевільне, що я робив у своєму житті», дізнався Пейн у підписі під роликом. Не знаю, нічого чи потрібно таке робити заради переглядів. Дійсно, але зараз багато таких людей. Мені здається, він студент. Так, може бути, заробляє так, таким чином. У мене, до речі, теж не менш курйозна новина. А на старовинній картині знайшли айфон, якби це дивно не звучало. На картині під назвою «Очікування» австрійського художника Фердинанда Георга Вальдмюллера, яка була намальована 1860 року, помітили айфон. А на картині взагалі зображена жінка, яка пильно дивиться на якийсь предмет у її руках. А експерти зазначають, що зараз молодь поводиться точнісінько так само. Як пояснює виконавчий директор австрійського арт-агентства, дівчина на картині не грає на своєму айфоні, як це, можливо, здалося на перший погляд, а йде до церкви, і в руках у неї маленький молитовник. А це взагалі не вперше сучасні технології помічають на древніх картинах. У серпні 2017 року на фресці «Містер Пінчон» і поселення Спрінгфілд 1937 року італійського художника Умберто Романо знайшли також смартфон. Що це був за предмет, насправді досі невідомо, але ось дійсно такі випадки є, що нам здається, нібито раніше художники могли змальовувати наші сучасні технології. Діно, як ти гадаєш, в цьому є взагалі якась суть? Чи можливо це просто співпадіння предметів різних? Звичайно, там думок? Звичайно, це співпадіння. Цього я впевнена, що цього не могло бути. Чи можливо це якийсь інтернет-вірус? Ні, ми просто бачимо те, що ми хочемо бачити. Погоджуюсь з тобою, можливо це так, але насправді мені було б цікаво побачити айфон на цих картинах, хоча їх зараз і так вистачає. Заради iPhone X можна купити, звичайно, автомобіль, ну то вже інша справа. Отже, далі ми передаємо слово нашим колегам із Черкаської служби новин. Будемо дізнаватися, що цікавого сталося за цей тиждень і за вчора, за сьогодні на Черкащині і дізнаватися свіжі новини. Добрий ранок, в ефірі Черкаська служба новин.
Поліетилен, ПЕТ і скляні пляшки, будівельні і господарчі непотріб. Десятки мішків, наповнених невідомо чим. На такі поклади можна натрапити посеред лісу поблизу Гернимівки. Хоча вже 2 роки, як у цьому причеркаському селі налагоджено збір і централізований вивіз твердих побутових відходів, не всі місцеві жителі користуються цією послугою, а за звичкою усе сміття зносять під крони вічнозелених насаджень. Як наслідок, вже десятки лісових галявин у сільських околицях перетворилися на стихійні сміттєзвалища. Ось у нас йшли, вроді, лісом прикидано, і не видно, вроді, мусора. А коли ти йому розгрібеш його на кучу листя і вигрібеш, то дивіться, скільки тут одразу виходить оцих бутилок. Ось вони. І ось ми з жінкою йдемо на прогулку, подихати свіжим воздухом, але беремо з собою по мішку, і оці бутилки по дорозі збираємо і несемо в село, там, де ото спеціально для бутилок ящики, і туди їх потім скидаємо. Житель Горонимівки В'ячеслав Шубін не один рік переймається стихійними смітниками, що утворилися поблизу села у лісі. Ці території колись використовували військові. Ями вирили для маскування техніки. Нині урвища, повінця заповнені непотребом. Таких тут більше десятка, стверджує чоловік. Каже, звертався до сільської влади, аби організувала громаду для прибирання занедбаних ділянок. Утім, далі обіцянок справа не рушила. Оце сміттєзвалище утворилося та вже років 10. Да, років 10. Воно почалось. І чим далі, тим його більше накидують. Чим більше появилося, раніше воно тут більше перегнівало в цій ямі, а як появився пластик, то воно вже не перегніває, яма вже наповняється, просто та і все. В основному в лісі пластик, пленка. У себе на об'їзді В'ячеслав Юрійович облаштував тимчасовий перевалочний пункт. Тут і зібраний в лісі метал, скляні пляшки. За цю вторсировину ще й копійка буде якась, пишається чоловік своїм волонтерством. Показує, гілля з присадибної ділянки спалює у пічці в бані, опале листя перетворює на компост. Відтак сміття, яке необхідно утилізувати на полігоні, практично немає. Утім, договір на його вивезення у Гернимівця укладений, як і у більшості сусідів. Валентина Кононюк впевнена, засмічують ліс місцеві. Я особисто держу корову. Я все літо пропасла її в лісі. І я бачу, скільки там сміття. Везе машина і не раз робила зауваження. Ну що, на 3 букви послали мене, на тому все. Тут везуть і місцеві, і навіть глядя, який мусор. От буває, йдеш, ну, лежить мішок. Ну, понятно, що хтось його тут поблизить. А буває, машиною привезуть грузовою. Я якось бачив КАМАЗ цілий, просто привіз, там є... Ну, приблизно 1,5 кілометра танкова дорога. Просто КАМАЗом приїхали, вигрузили і уїхали. Ще кілька років тому централізованого вивозу сміття у Гернимівці не було взагалі. Позаторік за 400 тисяч гривень, виділених із сільського бюджету, для комунального підприємства «Благоустрій» придбали цей невеличкий трактор МТЗ та причіп. На нього і вантажить сміття, яке вивозить на Черкаський міський полігон. Техніка об'їжджає усе село згідно з графіком раз на тиждень. Утім, деякі люди все одно несуть свій непотріб до лісу, визнає директор підприємства Сергій Калюжний. Люди не хочуть просто платити. Просто економлять свої кошти всіляко і от несуть в ліс, в округи, якісь ями копають, але платити не хочуть. Але спілкуючись із, скажімо, з лісниками лісового господарства, то за ці 1,5 року процентів на 30 зменшилися тверді побутові відходи в окрузі. Чому? Бо є альтернатива, є заплатив, в тебе забрали, нема питань. Ліс – це за межами населеного пункту, але наші адміністративні межі. Є такі випадки, неодноразово, так скажемо, заставали на гарячому, і з міста вивозять, і з других населених пунктів. Тобто контролювати цю ситуацію практично неможливо. Дай Бог, щоб ми навели порядок, а ми його наводимо, і буде порядок в цьому напрямку в селі, в самих межах населеного пункту. 10% домогосподарств досі не уклали із комунальним підприємством угоду про вивезення твердих побутових відходів, зауважує сільський голова Василь Харченко. Тож джерело походження сміття в околицях села для керівника не секрет. Максимум, що загрожує порушнику – 1,5 тисячі гривень штрафу. І додає, чатувати по ночах їх у Гернимівці немає кому. Адже навіть контейнери для збору ПЕТ-пляшок, які встановлені на кожній вулиці в селі, деякі несумлінні односельчани використовують не за призначенням. Оце наша культура отих відсотків населення, про які я говорив, які
яких совісті немає, я так прямо скажу. Поставлено, щоб у нас було чисте. Трактор їздить, я теж в цьому районі живу також. Трактор їздить раз у місяць однозначно. Люди є тут такі, не платять за сміття, за вивіз сміття, а зносять осюди. Для кого? Для голови чи для кого? Для себе. І з себе повинно це все розпочинатися, і тільки з себе. Якщо ми не будемо мати поваги до себе, отакому смітнику ми будемо жити. За вивезення твердих побутових відходів горнимівці нині сплачують 7 гривень з особи. Від населення за цю послугу комунальне підприємство отримує в місяць 6 тисяч гривень, тоді як витрачає на 2 тисячі більше. Працюють фактично в збиток. Дизпаливо дорожчає, тож комунальники з нового року планують підвищити тарифи на свої послуги. Станіслав Шемет, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Черкаська родина просить допомогти врятувати свою трирічну доньку. Крихітці вдалося побороти важке онкозахворювання на четвертій стадії. Та цього жовтня недуг повернувся з новою силою. І допомогти дівчинці може лише коштовна трансплантація. На збір вирішальних 200 тисяч євро родина має усього 2 місяці. Бава. Бава? Угу. А що там стоїть в ручці? Катетер. Катетер, так. Да. У своїй три Діана – справжній фахівець у медичних термінах, а ще страшенно любить іграшки. У нього шиба деякість. За рік дівчинка перенесла 6 курсів хімії та навіть пересадку кісткового мозку. Крихітка бореться з нейробластомою за очеревного простору 4-ї стадії. Діанина жага жити розбивав вщент невтішні медичні прогнози. Ми танцюємо під хімією, пригаємо. Вона у нас такий борець. Ну, за всі курси хіміотерапії нам майже не вливали кров. І вже на початку літа недуг відступив. Дівчинка нарешті вибралася з лікарні та отримувала лише підтримуючу терапію. Та планове обстеження у жовтні приголомшило і батьків, і лікарів. Показала, що в нас 2 лімфоузла увеличених. Нам сказали, що це метастази пішли в лімфоузли. При плановому обстеженні виявили прогресію захворювання. На сьогоднішній день отримує хіміотерапію і показана трансплантація кісткового мозку. Урятувати Діану може лише коштовна пересадка кісткового мозку. От тільки рахунок, виставлений у закордонній клініці, непосильний для черкаської родини. Ціна одужання їхньої Діанки – 200 тисяч євро. Таке роблять тільки за кордоном. Сума дуже велика, непідйомна. Та це навіть не непідйомна, а вона космічна, її майже нереально зібрати, тим паче за короткий час. У нас є, ну, поки 2 місяці нам дають. Трирічна Діана тим часом знову вступила у двобій з недугом. Навіть рятівну хімію вона отримує з посмішкою. А це хто? Чи це глазик? Бімбі. Бімбі, так. Да. Засмучується малача лише при згадці про дім. Принагідно передає привіт усім рідним. Навіть котові, користуючись нагодою, звертається до тата. А це домой. Люблю папу. І скучаю. І скучаю. Допомогти Діанці остаточно побороти хворобу може кожен. Навіть найменша пожертва для крихітки – рятівна. Яна Вамаренко, Черкаська служба новин. Нині це всі новини. До зустрічі. Вдалого вам дня. Оскільки сьогодні день студента, а студенти – люди такі кмітливі і веселі, тому сьогодні ми запросили до нас представників студентства, а саме КВНщиків. Команда ухвилятися немає причин. Та-дам! Вітаємо вас! Так, тож я представлю гостей. Сьогодні у нас Владислав Діденко, студент Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, Владислав Харламов та Віталій Яценко. Ви всі у нас студенти Черкаського національного університету. Вітаємо вас, що ви до нас прийшли. А що ж, розпочнемо з вашої кавенської кар'єри, так би мовити. Ви у нас кавенська команда. Розкажіть про те, як взагалі ви утворилися і зібралися у такий творчий тандем. Как-то очень спонтанно получилось. Раньше никто из нас особо и не играл. То есть школьного КВН у нас не было. Я сам не из Черкас. Мы как-то собрались на одной паре,
надо что-то делать. Не пойдем на пару, не пойдем, давай в КВН играть. Давай. И как-то так оно зародилось, и давайте работать. Тобто ви одногрупник, ви з однієї групи, ви просто вирішили зірвати пару, і так з'явилася нова команда. Ми думали, за КВН нам ставлятимуть оцінки, але це перейшло більш хобі. Серед вас є капітан? К сожалению, на жаль, немає. Немає сьогодні. У вас демократія? Чи у вас таки є хтось, хто... У нас немає ієрархії. Ви всі рівні, так? Ми всі рівні, так. У вас дуже цікава назва. Хвилюватися немає причин. Мені цікаво, вона якось пов'язана зі студентським життям, можливо, з оцінками. Взагалі, як з'явилася така назва? Це, скоріше, стиль життя. Ви такі завжди спокійні. Що б не сталося, не варто засмучуватись. Не варто хвилюватися, так сказати. Ну, по вам і видно. Я вам скажу, ви наче ось після психолога такі всі. Два години психолог. На пари не пішли просто. Ми раді, що к вам попали сьогодні. Спасибо. Щодо пар, взагалі вам якось допомагає КВН під час того, під час пар, там, можливо, під час проведення якихось заходів? Можливо, ви пожартували, вам за це оцінку поставили? Якщо нас дивляться наші преподаватели, то ми, мабуть, не будемо відповідати на цей питання. Ну, взагалі це розвиває насправді логіку. Там, інколи відповіді біля дошки не вистачає акторської майстерності. Там, додається це. Хіба що так. Ну і тим більше, як я розумію, в КВН є ще такий цікавий конкурс, коли потрібно імпровізувати. Мабуть, це також впливає певним чином. Так, в точку просто. Так ми приігрываємо. Часто. Особливо в університеті ми приігрываємо цей конкурс перед викладачами. Тренуєтесь перед КВНом. Зрозуміло. Отже, ще таке запитання. У вас є розділення в команді? Хтось пише вірші, ну, хтось пише власне самі вірші, ми творчі люди, ви праві. Хтось пише самі сценки, чи хтось грає, чи, можливо, і хтось і пише, і грає? Це ж команда, це командна робота, ми збираємося разом, але є тема ігри, тобто нам дають тему ігри, це ж як відбувається. Дали тему, давайте крутіть, що є. Ну, банальна якась тема, зима. Що є зимою? Сніжки, Новий год, і давайте на Новий год щось ну, так от накручувати. І отак от рождається. Тобто так ви жарти придумуєте? Ну, звісно. В кожного є своє бачення, потім ми це якось комбінуємо в одне ціле. І одне одного доповнюємо. Комусь те сподобалось, а комусь інше. І так все скомпоновано, і що виходить така... Нам вирізати. Тож все-таки є з вас музиканти, можливо, які грають на гітарі? Ви кисценки осінні? Ми дуже талановиті люди, але не в плані вокалу. А в плані жартів. Так. Ми ще й скромні. А скільки років вже вашій команді? 3 роки. Це так уже немало. Ну, учитуючи, скільки всього сталося за ці 3 роки, а це що було сталося? Дуже насичені. Скажімо так, наша команда нас зібрала, і ми змогли, скажімо так, побувати в дуже багатьох містах України, і донести черкаський гумор, саме такі колори черкаського гумору в інші міста. Там, якраз недавно були учасниками Ліги сміху регіональної в Запоріжжі. Тобто, вже трішки розкажіть рівень. Про цей досвід. Це, знову ж таки, як завжди у нас в команді було спонтанне рішення. Тобто ми дізналися, що крім головної Ліги сміху є ще регіональні, які в декількох містах України є. І ми вирішили спробувати свої сили в трошки іншому форматі, ніж КВН. Тим паче там були зіркові тренери, які для нас завжди були там певними іконами в цьому жанрі. Так, авторитетами. І вирішили спробувати, і, я гадаю, доволі таки вдало це у нас вийшло. Які результати цього? Ми пройшли в сезон і зіграли навіть одну гру. Досить-таки вдало. Да. До речі, у вас як є відео початку ваших виступів? Так, звісно. Можливо, ми і представимо їх нашим глядачам. Так, я пропоную дійсно зараз подивитися, як власне відбувалася Ліга Сміга, як ви брали в ній участь, і подивитися хоча б один із ваших виступів. Глядачі також занурилися цю атмосферу гумору. То, короче, цей. Горіла слабе грудною клеткою, недовго бісилася. Как вы видите, наша команда не знает, как делать правильно, поэтому мы сделаем, как умеем. Это Запорожский автомобильный завод не знает, как делать правильно и делает, как умеет. А мы сделаем. Хорошо.
Виталя, а ты как с ними собрался в Лигу смеха играть? Вы же когда вместе, вы постоянно косячите. В смысле косячим, Ира? Сейчас все будет... Господи, ты как с таким-то лицом на сцену-то вышел? Прикройся, пожалуйста, прикрой. Пацаны, она собаку гладила. А нас, например, не гладила. Да потому что собаки адекватнее вас. Вы вообще что-то нормальное приготовили? Ну, есть миниатюрка. Ну, давайте, показывайте. Объявы. Наш вариант, как мамонтенок мог найти маму чуть-чуть пораньше. Виталь, встань, пожалуйста, и не позорь меня. И по-твоему, вот это вот смешно. А по-твоему, не смешно? По-моему, нет. Ребята, шо? А ви коли соритесь так на моїх батьків похожі? Вітя рот закрой. Папа? Що ти мінеш? Мама? Да хвати приказа, щас рівня сніму. Дядя Коля? Шо? Виталь, я, конечно, не хочу прерывать там ваши семейные разборки, но ты меня даже с 8 марта не поздравил. Сгадала, да? Да. Ира, ты мне жена? Ну, нет. Ты мне мать? Тоже нет. Ты мне девушка? Да. Ты мне сестра? Виталя, Виталь, а уйди из семьи, пожалуйста. В смысле? Ну, сломай систему, Виталь. Не понял, как? Ну вот представь, будет единственная семья без урода. Хорошо, хорошо, я уйду. Но тебе придется побороться за такой лакомый кусочек, как я. Виталь, ну я тебе что, синичка, что ли, за кусок сала бороться? Хорошо. Хотів з тобою мініатюру показати, але, видимо, придеться без тебе. Вітя, пробач. Любов Дятлов сліпа. Глаза, глаза, глаза! Шутки вы придумать не смогли, да? Смогли. Придумали. Басня. Вороне как-то бог с ноги пробил фанеру. Виталь, ну тебе не стыдно? Ира, деточка, меня часто спрашивают, Виталя, Виталечка, зачем тебе такое шикарное тело? А я отвечаю, я сбил тетелку, и мне решать, что делать с телом. Вообще-то меня откачали. Вообще-то мы уже службу заказали. Так, пацаны, пока рано. Да по якому карану? Так, стоп! Ну, Виталий, ты уже совсем заигрался, что ли? Пацаны, а в натуре собаку гладила. Я с тобой разговариваю. Ну, вот так всегда. Ну, вот вечно ты меня не замечаешь. Вот ты доволен? Да, сюда. Ира, не трогай платочек. Ира, я это на вечер приготовлю. Ну помогай, что ты дивишься? Не, ребят, я больше понятым не буду. Офигеть, звукарь, хочешь ты выручай? Понял? Роза, Роза, кто коли тело вышел, ты не знаешь, где колье. Пацаны! Европейка тупо в хлам! Где там положим? Да. Положи, положи. Ладно, ладно, ложу, все, все. Блин, ну так а что ты теперь знаешь делать, братан? А давай сделаем то, что ты давно хотел. Давай. Давай. Раз, два, три. Пацаны, есть идея. О, одевай. Так, наш отельчик. О, о. Пацаны, что происходит? Почему я в мешке? Ира, ты русалка. Виталя, ты баран. Какая к черту русалка вообще?
если серьезно, вы за всю игру так и не смогли сделать правильно. Зачем мы Лиги Смеха? Не, ну Ир, ну мы ж команда, яка може викрутися тупо з любої ситуації, правильно? Так що для вас виступала... Я беременна. Сім'я. Хвилюватись немає причин. Дякую. Хвилюватися немає причин. Ну що? Запорожця зустрічає з Черкаса до... Що? Наш уважаемый тренер. Ага, есть, есть. Есть Виктор Иванинский. Мені нема чого хвилюватись, тому що я певен, що я взяв потрібну команду. Ну, я думаю, що ребята із міста Черкаси теж будуть уверені в своєму прекрасному тренері. Ребят, я вас поздравляю. Ну що, здорово все. Все вийшло супер. Спасибо вам. Ну, ось такі наші сьогоднішні гості молодці, справді вміють розважати публіку, так. Дійсно це цікаво. І ви говорили, що є якийсь от черкаський колоритний гумор. Чим він відрізняється від інших? Що такого цікавого є на Черкащині, що дійсно потрібно презентувати іншим? Ну, черкаські, скажімо так, команди більш центру, вони, скажімо так, відрізняються від інших команд певною динамікою. Тобто, якщо, наприклад, команди Сходу, вони більш статичні, то ми беремо своїм... експресію, скажімо. Те слово, да? Ми підрихтуємо. Дійсно, я з ним согласен. Команди з Востока, вони більш класичні КВН. Тобто вийшли, зараз мініатюра. Показали, зараз мініатюра. На Западі грається більше голосом, подачей, іменно такими і традиційними традиціями на Западі. А Черкас – це золота середина. Черкас і Дніпро, Київ – це така золота середина, зв'язь між всім. Куди б ми не поїхали, наш гумор найкраще сприймається для глядача, так якось стається. Тобто у вас вже є свої прихильниці чи прихильники? Всі. У кого як. Тому як пощастило. Ну, батьки часто ходять на наші виступи. Тобто найперші прихильники – це батьки? Так, так. Іди вчися, зачем тобі цей КВН. А взагалі, я так розумію, батьки підтримують вас у цій справі? Ну, в них немає іншого варіанту. Ну, знаєте, хоч і ми займаємося, це суспільно корисно і якось все одно для розвитку допомагає. Головне, щоб по подворотням не шталися. Чим займаються молодці? Таке питання, чи в університеті якось позитивно до цього ставляться, якось підтримують вашу команду? Ваші однолітки, наприклад. Ваші однолітки, наприклад, як реагують на те, що ви граєте? Можливо, вони вам заздрять. От, наприклад, Владислав спершу не був в нашій команді. Йому сподобалось, він ходив... Який Владислав? Я. Владислав. Він ходив на всі наші виступи, так як і наш одногрупник. І потім ми подумали, чому б не запросити його в команду. І так наша група нас підтримує. Ну, взагалі, ми з фізмату. Фізмат – це велика дружня людина. І багато представників саме нашого ННІ приходить на наші виступи і підтримує. Взагалі, з ЧНУ завжди велика підтримка на КВН, за що їм велике дякую, насправді. Три роки вже команда існує, так? Яких результатів вдалося добитися? Які є перемоги по сезонам і так далі? Ми стали чемпіонами Черкаської обласної молодіжної ліги КВН. Віце-чемпіонами Сумської ліги Сумка. О. Четвертьфіналісти, виходить, Запорозької ліги Сміха. І... Ну, потім були по виїздам, скажімо так, от недавно були в Білій Церкві, було День міста, і нас запросили як гостей. Ми там також вдало виступили. Там призове місце було, правда, ми не пам'ятаємо вже яке, здається, третє. Це ж треба, вони вже і не пам'ятають. Дійсно, багато городов, і везде десь якийсь кубок, нас приглашають, нас вже як-то і узнають, бувають, і організатори. Типу, а, це ж ви в Білій Церкві були, а приїжджайте к нам в Житомир. А, извините, у нас гра в Чернігові, ми не можемо. І, ну, як-то так це відбувається. Я візьму у вас на всякий випадок автографу. Тому що такі ж, розумієш, що такі графіки дезірковий, що комусь доводиться відмовляти, а до когось вже краще обирати, де зручніше виступити. Ну, просто скромне. А я ось спостерігаю, що вони настільки злагоджена команда, так якось доповнюють одне одного. Хтось щось одне сказав, хтось щось друге. Молодці. А ще таке питання. Чи хтось з вас учився бути актором? Чи все навпаки на імпровізі здобувалося на досвіді і так далі? Чи в когось якісь такі здобутки є?
Я в четвертом классе тиждень ходив в театральну школу. А у меня лучшая роль на утреннике была. Зайчика? Ні? Схожий. Там непонятно, кто это был именно по костюму. Или зайчик, или Белоснежка, но как-то... А мы для дитячого саду все и почалося. Баловство. От, до речі, з приводу костюмів і інвентаря, де його здобуваєте для виступів? А де тільки можемо. Що потрібно, ми по своїм знайомим дзвонимо, питаємо і так дістаємося. Але ми прихильники більш мінімалізму. Тобто ми з крайності в крайність, як то кажуть. Або в нас взагалі немає реквізиту, або все повністю масштабно на сцені. І це вже по знайомим, скажімо так. Питаем, в кого еще я. И всегда ж можно обозначить. Вот, смотрите, перед вами сейчас собака. И люди представляют собаку, что перед нами стоит. Мы превращаемся в кружок по воображению. Ви знаєте, у кожної ковенської команди є якась фішечка така своя. У когось вона, можливо, проявляється в одязі, у когось, можливо, в якихось перших словах, якими починають свій виступ. У вас є така? Мабуть, в гуморі. Фішка нашої команди в тому, що у нас немає фішки. Всі з фішечкою, а ми без. Мабуть, трохи нестандартний гумор. І цим ми і виділяємося. А на які теми ви жартуєте? Стараємось відкопати щось нове. Скажімо так, теми, на які не жартували раніше, або образи, які не можуть бути поєднані в реальному житті. Ну, а наприклад, що це таке може бути, що не можна поєднати? Що з останнього? Щоб була цензура. Про Ісуса не можна. Другий вопрос можна. Зрозуміло. Добре, ще таке запитання. Чи був у вас страх сцени перед тим, як ви вперше виходили, як ви вийшли вперше на КВН і побачили цей зал? А зараз ви вже гуру, ви вже так спокійно виходите на сцену. Чи був час боїмося? Так, ми гуру, але зараз є мандраж насправді. Але це добре. Зазвичай, коли ми хвилюємось, в результаті хвилюватись не було причин, і все добре. Ми вважаємо, що не варто бути занадто впевненими в собі. Ми все ж таки скромні люди. Тому все одно мандраж буває. І також від залу залежить від самого зрителя. В Черкасах дійсно найкращий і приємний зритель, серед яких нам було. Ми були в Житомирі, і нам із залу вже кричали, що страшно вам, і прямо розмова з залом був. Ну, прямо время выступления, поэтому мы считаем, что Черкас – это самая родная наша сцена, которая была. Да, самые теплые глядачики нас принимают такими, какими мы есть. Тут все нас любят, можно сказать. И приглашают на утреннее шоу. Ну, трошки поговорили про КВН, и все же таки пропоную згадати, что сегодня у нас День студента, и запитати про ваше студентское життя. С чем оно у вас ассоциируется? Как взагалі приходят ваши студентские роки? Ну, студентське життя – це одразу у мене в голові асоціація з моїми одногрупниками, друзями, з якими ми перетинаємось в університеті. Університет, як такий, дав мені, крім знань, дуже багато знайомств нових і найкращих друзів. Наприклад, моїх сокомандників, скажімо так. Крім будівлі, в якій тобі дають знання, це дещо більше, скажімо. Там ще й кормять столовою на стороні. Дають де жити, гуртожитки, так? От з приводу життя гуртожитків. Що там такого цікавого відбувається, що скрито? Там завжди цікаво. Що закрито від за всіма печатями різними? Це до влади. Ми черкаські. Живе він. Так, я живу в общежитті, і я навіть не знаю, що розказати. Все добре. Звісно. Проблем немає. Просто комендант будет смотреть, мне нельзя это говорить. А как вы навчаетесь, до речи? Вы встигаете гарно навчатися? Поєднувати. Магнітики привозим преподавателям з других городов. І це спрацьовує? Ні. Добре, тоді не буду сприймати це як пораду. Насправді нормально. Чи з викладачами якось проходять ці жарти, ті, що, наприклад, ви жартуєте, він такий, да-да-да. Проходять, але не з усіма. Головне – мати межу, певно. Деякі речі бувають просто не в тему. В університеті все-таки це хоч трошки, але офіційно. Ну, посреди пари ти ж не встанеш, не скажеш «мініатюра».
Але це насправді приверне увагу. Звісно. Але не надовго, бо потім все одно прийдеться розповідати. Відпрацьовувати бійку. Так. Ще таке питання. Ви навчаєтесь на фізматі. Чому обрали цю спеціальність? Це така доволі складна, так, і для опрацювання. Нас, як гуманітарії, це взагалі окреме поле. Тому чому обрали фізмат? Чому так складно? Нас не прийняли в театральний. Насправді, от, наприклад, я зі школи я дружу з комп'ютерами, і мені захотілося на якусь на комп'ютерну спеціальність піти. Друзів чому... людини немає. Чому б ні, пішов на фізмат, а там є спеціальність, зв'язана з програмуванням. Ну, і я туди пройшов. Так все склалося. Подобається навчання? Так, подобається, звичайно. Запам'ятовуйте ці роки, тому що Вова нас ще студент, так, Вова ще навчається, а я вже все. Як у тебе, Владислав, склалося? Чому ти потрапив на фізмат? Даже сложно представити. Згадуй, як це було. Я вийшов з дому після випускного, і мені мама говорить, сходи за хлібом. І я зрозумів, що хліб – це не моє предназначення, мені потрібно йти далі вчитися, і вийшов в університет. Не знаю, как-то так получилось действительно, что в школе хорошо знал математику и куда идти дальше. Давай попробуем что-то, инженерия, компьютерная, так как-то и получилось. Виталий, как ты потрапил на физмат? Просто от можу єдине, що сказати, що КВН і фізмат в них є спільне. Для того потрібен, скажімо так, польот фантазії. І от мені здається, це й об'єднало мене з фізматом, а потім вже і з КВНом. Мені зараз складно уявити, як можна фантазію поєднати із фізматом. Ну, наприклад... На що вам похож інтеграл? На що? Ого! Це нестандартне мислення. Можна застосувати як і до математики, так і до КВН. Ну, щоб уявити правильну рівнобедрену піраміду і нашу мініатюру, от приблизно треба один рівень фантазії. Так, я зрозуміла, що ми дуже далекі від цього. Це дуже складно для нас з собою. Ви, до речі, встигаєте, можливо, брати участь у якихось олімпіадах з навчання, я маю на увазі? Чи у вас в основному ви присвячуєте час саме КВНу і такі розважальні теми? Ну, олімпіади в мене були в школі. В університеті була одна публікація наукова, там видавництво є про Англію, про Канаду, і там ми, скажімо так, писали статтю фізматовську, скажімо так, на тему штучного інтелекту. Було таке, було. А ми йому допомагали. Морально. Головне, що тільки морально. Ще таке запитання. У вас ж КВН відбувається ігри десь там раз на місяць приблизно, так? Скільки часу ви готуєтесь до цієї гри? Якщо є місяць, то приблизно днів 20 ми от пишемо, а потім 10 днів, ну не 10, трішки менше, ми ставимо і декілька днів, скажімо так, на відпочинок, відволіктись від цього всього, щоб не перегоріти. Бо буває так, якщо ти постійно всьому-всьому, то потім воно тобі самому набридає, ти вже не вважаєш цей жарт смішним, вже не тобі надоїв, 100 раз чув його. Тому от ці два дня потрібні. Если новая игра, вы именно в Черкасской лиге, или где мы уже показывали себя. А если лига, где мы еще не были, то мы можем взять и что-то из старого материала, своего немножко перекрутить и сделать совершенно новый сценарий, там гораздо меньше времени уходит. Потому что формально блоки, из чего состоит выступление, не готовы. Ну а щодо критики, чи є у вас якісь такі люди, яким ви телефонуєте, кажете, ну приходь, послухай жарт, смішний чи не смішний? Є такі люди, да, це називається редактора, і в кожній лігі це нові люди, і кожного редактора є свій підхід і своє бачення гумору. І саме погане – це коли бачення команди про гумор і бачення редактора не співпадають. От, бувають такі випадки, але з усіма людьми можна знайти спільну мову. У нас, здається, це виходило останнім часом, як мінімум. Тобто редактор – це окрема людина, це не ваші друзі? Так, так? Це от окрема людина. А друзі? Ну, інколи треба, скажімо так... Мучайте своїми жартами. Ну, буває. Інколи просто треба погляд людини, яка не пов'язана ніяким... З боком. Так, боком з гумором, щоб, скажімо так, вона побачила, чи це адекватно, чи це ми вже трохи перегибаємо.
розумію. Ще питання, що до Черкаська ліга КВН? Що можете сказати про неї? Яка це, чи це дружня сім'я, чи це навпаки конкуренти, які змагаються за цей титул найсмішніших в області? Ні, ну вообще КВН — это большая дружная семья, как одна большая тусовка, где все друг другу помогают. То есть приходит, например, команда, говорит, у вас есть там кепка полицейского? Конечно, у нас есть реквизит, мы нашли, но нам он не надо, даем вам на выступление. О, прикольно, выйдите к нам в массовый номер. Конечно, выйдем, вот так вот это и происходит. Тут больше конкуренции нет, это мы работаем для зрителя, это один большой концерт. Черкаська ліга, як би там не було, ми були в багатьох лігах. По гумору і по рівню вона доволі таки потужна, скажімо так. Багато в Черкасах є команд, які, скажімо так, в інших містах теж себе могли проявити дуже сильно і заявити про черкаський гумор на всю країну, нагадаю. А щодо наступної гри, коли вона відбудеться і чи вже ви готуєтесь? Чи вже, можливо, хрестема відома? Про нас прорекламуйте. Так, от буквально менше тижня залишилось до наступної гри. Це 22 листопада в будинку Кулика. І в нас вже, скажімо так, той період, коли ми починаємо ставити матеріал. Тобто, вже от, останні готовий, дні. Потрібно його вже поставити, щоб всі його вчили і все було добре. Що ми вам бажаємо успіху, гарного виступу, щоб вам все вдалося на цій ниві, дякую, так би мовити. І не забувайте вчитися, тому що студентські роки прийдуть, а диплом здобувати потрібно. Обов'язково. Заліковка – це не квиток на КВН, на ньому не розпишешся. Мама так же говорить. Дякую, що завітали до нас на гостини. Бажаю вам успіху і перемоги у наступному КВНі. Нагадаємо нашим глядачам, що відбудеться він 22 листопада у міському будинку імені Кулика. А час нагадайте? 18.30. 18.30.